Шевченко сумний у шапці. Зажурена Леся Українка. Ось, тримайте і відчепіться. Подивіться, який ви сердешний, убогий народ. Ну і що, що боролися? Але ж ви погляньте у ці сумні, багатостраждальні очі. Якби ця людина мала друге життя, то, мабуть, не зробила би це знову. І ви не робіть. Вам судилося страждати, бо боротьба – це страждання. Привіт! Чи задумувалися ви, чому українська культура потонула у сльозах? Невже аж настільки все погано в українців? Все це можна пояснити комплексом меншовартості. Це відчуття власної неповноцінності. У результаті це призводить до уникнення відповідальності. Це дуже вигідна позиція жертви. От тільки вигідна вона не нам, а нашим ворогам. От вам і відповідь на питання, чому наша історія та культура сприймається як плач Ярославни. Видатні діячі України робили багато важливих речей. Вони не нещасні. Люди чинили свідомий вибір, коли йшли наперекір системі. Багато з них усвідомлювали або, принаймні, здогадувалися, які наслідки можуть бути. Але вони йшли на це. А що отримали? У нас кого не візьмеш, так всі мученики. Всі помирали за Україну. А те, що вони перед тим, як померти, ще щось робили, то неважливо. Вмер і слава Богу. От тепер-то вже такого діяча можна запроторити у шкільний підручник і розказувати, який він мученик. Так, діти, Тарас Григорович страждав, Леся Українка журилася, і ви маєте журитися. Ну бо така доля наша українців. Журись, я тобі кажу. Щось ти не дуже журишся. А що ти смієшся? Люди вмирали, страждали, а воно сміється. Ні, ну що це за покоління таке росте, га? Що з вас виросте, я не знаю. Хочете боротися? Неважливо з чим. Чи то з сусідами, які нав'язують вам чуже, чи то з собою самими, щоб нарешті змінити щось у своєму житті. Будете страждати. Вам буде боляче, це все буде намарно, не треба. Краще сиди і мовчи собі тихенько камінцем. Нікуди не лізь, бо що ти зробиш, маленька людино? Хіба від тебе щось залежить? Маєш кусень хліба і свою бляшанку на литовських номерах? Ну, от і добре. А мова, ота культура ваша, вона не годує. От тільки потім чомусь російські військові прямо під час бойових дій швиденько міняють дорожні знаки, бо ох уж вже ця літера І. Але то все, то справа великих дядь. Я тут до чого? Можливо, скажете ви. Однак відкрию вам велику не таємницю. Ці великі дяді і тьоті – це ми з вами, усі українці. І неважливо, на яких посадах, з якими статусами, професіями. І ми усі несемо відповідальність. Чи то за чвари у власній родині, чи то за безлад в органах влади. Бо і те, і інше ми обираємо самі. Якщо, звісно, робимо це свідомо. Кожен з нас – самобутній. Але щоб це зрозуміти, потрібно позбутися комплексу меншовартості, повірити у свої сили і взяти відповідальність за своє життя. Як робили це, зокрема, визначні українці, ті самі, яких звично називати мучениками. Але вони так само хотіли жити і наповнювати своє життя чимось вагомим. І робили це. І навряд чи хотіли б, щоб їх оплакували, жаліли, бо зазвичай жаліють слабких. А хіба на таке заслужили? Той же Шевченко чи Стус. Ними можна захоплюватися, пишатися, надихатися їхньою діяльністю, поглядами чи цінностями. І водночас пам'ятати, що вони не якісь зевси, що спустилися з Олімпу. Не робити їх міфологічними героями. Це реальні люди. Вольові, але не всемогутні. Талановиті, але теж могли помилятися. Вони прості люди, але не пересічні. Вони були особистостями, мали власне «я». І це «я» ми маємо розкривати і у них, і в нас самих. У кожного «я» є своє ім'я. На всіх не нагримаєш грізно. Ми – не безліч стандартних «я», а безліч всесвітів різних. Ми – це народоодвічне лоно. Ми – океанна вселюдська сім'я. І тільки тих поважають мільйони. Хто поважає мільйони «я». Але чому тоді ці люди не змогли сповна проявити власне «я» так,
щоб ви знали про них щось більше, ніж те, що вони просто померли мученицькою смертю. Чому уся історія України така жаліслива? Невже не було ніколи розквіту культури? Був. І навіть дуже був. Попри усі жахливі історичні умови, в яких перебувала Україна, культурний ренесанс таки пробивався крізь бетон історичних перипетій. І це ще більший привід пишатися нашими пращурами. Як підмітив Леонід Плющ, було принаймні три хвилі українського відродження. Розтоптане відродження 17-го сторіччя, понівечене чобітьми Петра І і надалі усією царською імперією. Розстріляне відродження 1920-30-х років. Знищене Радянським Союзом через Голодомор 32-33-х років і репресії інтелігенції 30-х років. Задушене відродження 1960-80-х років. Арештами і засланнями культурних і правозахисних діячів у табори нелюдського режиму. А далі відбувалося усе те, аби ми з вами не знали про ці культурні відродження, їхніх учасників і те, як з ними розправлялися. Натомість розказували лише про Шевченка у шапці. Так, щоб українцям стало соромно бути українцями. Москва хотіла загарбати Україну, прагнучи цілковито ліквідувати її мовну, культурну та історичну національну ідентичність. Робилося це через знищення україномовної системи освіти, газет та журналів, політичні чистки. Унаслідок цього величезна кількість українців у своїй національній і людській самосвідомості опустилися нижче нуля. Вони стали соромитися і цуратися свого українства. Вони перестали вчити своїх дітей української мови. Ще одне таке покоління, і рятувати Україну вже не було б кому і не було б для кого. Діячі з тих зазначених епох боролися за людські національні права, вірили, що правда свободи переможе. І їх поважав увесь цивілізований світ, адже світ поважає країни, які засвітилися духовними проявами. Та ще ніколи світ не поважав і не захоплювався Україною так, як сьогодні. Це свідчить про те, що усі ці українці з попередніх нерозкритих відроджень діяли не дарма. Вони творили заради того, щоб сьогодні для тебе і мене, і всіх українців настав новий український ренесанс. Вітаю, друже! На твоїх очах зараз твориться історія. Масштабна історія, яка вже вийшла за межі України. Сьогодні Україна творить світ, бореться за духовні прояви людяності і свободи. Увесь світ ходить із жовто-блакитними стрічками і прапорами. Увесь світ співає українських пісень і незнання мови їм не заважає. Увесь світ захоплюється сміливістю українців. А що далі? Ви вже вивчили і закріпили, я сподіваюся, уроки трьох попередніх відроджень. І тепер знаєте, що нашому ренесансу завжди намагаються перешкодити. А цього ніяк не можна допустити. Тому хапай цю хвилю, поки вона несеться стрімко на вершину світової слави і твори. Твори українське. Бо українське – це не просто модно, це культово тепер у світі. Розсмакуй українську культуру. Вивчи нарешті українську мову, ну принаймні спробуй. Вивчай і ділися з іншими історією України. Читай українську літературу для осмислення досвіду українців. Слухай українську музику у різних жанрах. Слідкуй за розвитком українського кіно та відеоконтенту. Не все може бути якісним, але для того, щоб розпізнавати, потрібно вчитися споживати і аналізувати. Дізнавайся більше про видатних українців. Люди з усіх епох відродження – а ми ж тепер теж самі такі, значить, маємо на них рівнятися, ніколи не стояли на місці. Це були люди спраглі життя і нових знань. Але на відміну від них, ми маємо більше можливостей, тож користуймось ними. Ну, вчити іноземні мови, вивчати культуру інших країн, подорожувати, розширювати свій кругозір світовою культурою, але завжди порівнювати себе лише з собою, захищати ідеали людяності і свобод, не бути байдужими до середовища, у якому ми живемо. І, зрештою, творити самим якісну українську культуру і поповнювати ряди непересічних. І повір, друже, що скоро ти зможеш жити життям, яке, ймовірно, буде тобі дуже сильно подобатися. Україні, на яку буде рівнятися світ, ти зможеш. Ми зможемо. Бо ми – не маленькі люди маленької країни. Ми – країна мільйонів я.
Сподіваємося, ми вас надихнули і змотивували розкривати власне «я». Напишіть в коментарях, чи відчуваєте ви зараз розквіт української культури. А задля розвитку українського якісного контенту, підписуйтесь на наш канал і ставте вподобайки цьому та іншим нашим відео. Не бійтеся бути собою, бережіть себе, побачимось!